Слава Україні, друзі! Гляньте, яка крута, практична парка для хлопчика від бренду George. На нашому сайті така ж парка є, що наявна у кольорі хакі. Ви можете собі обрати, яка вам буде більше до вподоби. Круто підходить для осені та зими. Зверху у нас якісний цупкий вітронепроливний та вологостійкий матеріал. Маємо 4 кишеньки спереду, ось такі. І також ще 2 на замочок на рівні грудей. Трішечки, буквально подовжена парка буде десь до попи. На рукавчиках у нас вшиті трикотажні манжетики для захисту від проникнення холоду та вітру. Ось такий вигляд маємо ззаду. Тут іде світловідбиваючий елемент. Замоч, ось такі кнопочки у нас іде. Спереду яскрава синя вставочка і комфортний замок з захистом шиї від прищібань. Всередині у нас іде до пояса плюсова м'ягесенька підкладочка, а далі гладка поліестерова. Маємо накладну кишеньку, ще одну всередині. На ручках також поліестер і силіконовий наповнювач. Тому ви можете бути впевнені у теплоті цієї куртки. Ось такий. Іде комірчик з трикотажем, капюшончик з плюшем всередині, оздоблений крутим штучним хутром. Ні хутро, ні капюшончик не відшивається, вони йдуть під суцільні разом з бирком. Дуже крута, стильна, практична, але найголовніше тепла річ для вашого малюка. Перед покупкою не будьте заглянути в таблицю реальних замірів, аби вдало обрати розмір саме для вашого малюка. І я бажаю вам доброго шопінгу разом з нашим сайтом I Love Mommy.